Пане Олеже, вітаю вас в прямому ефірі. Що ж це за агітація така? Це політична атака на Україну. І сьогодні наші сусіди, угорці, румуни, які ініціюють цю атаку разом із росіянами, ведуть себе як шакали, які накидаються на пораненого льва. То я хочу сказати, що нехай не тішать себе надії. Нам сьогодні важко, але ми одужаємо і станемо сильними. Але при цьому ніколи не забудемо, хто користувався нашою слабкістю тимчасовою, для того, щоб завдати ще більше болю, ще більше ударів. Те, в чому сьогодні звинувачують українську владу, українську державу передусім, українську державу, це банальні маніпуляції, брехня і неправда. Тому що немає притіснення національних меншин за мовною ознакою чи за будь-якою іншою ознакою. Більше того, в Закарпатті не знають люди української мови. І це нонсенс, коли від нас їде міністр закордонних справ Угорщини в наше Закарпаття, веде себе як у себе дома. Я вчора читав ці повідомлення, заяви міністра закордонних справ Угорщини на Закарпатті, на українській території. Він робить заяви, за які його взагалі видворити треба з території України, більше ніколи не пускати. І ведуть себе, хазяйнують як дома, почувають себе. Так от ніхто не має права в Україні ігнорувати Конституцію і закон. Ми з повагою ставимося до національних меншин, до мов. Але кожен в Україні має знати українську мову. І коли нас звинувачують у тому, що ми хочемо елементарно, щоб громадяни України, люди з українським паспортом, люди, які живуть в Україні, знали українську мову, нас звинувачують у тому, що ми когось дискримінуємо. За якою ознакою ми дискримінуємо? За тим, що ми хочемо, щоб громадяни України знали рідну мову і свою, і державну українську мову. Це чистої води маніпуляції і політично мотивована атака для того, щоб спробувати дискредитувати Україну. Вже в понеділок хочуть ініціювати перегляд у асоціації між Україною та ЄС. Це Угорщина, міністр закордонних справ Угорщини піднімає це питання. Які ризики це може понести? Якщо вони хочуть відкрити цей ящик Пандори і ініціювати перегляд угоди з ЄС, будь ласка, нехай починають. У нас теж є багато претензій до цієї угоди, зокрема в економічній частині. Хочу нагадати, що всі економічні параметри, в тому числі квоти на безмитний продаж української продукції на європейський ринок, робили ще за часів Януковича. І вони багато де не вигідні в цій частині для України, оскільки там мізерні квоти. А все, що поза цими мізерними квотами, ми повинні платити підвищені мита, в результаті чого страждає українці і страждають наше національне виробництво. Якщо Угорщина ініціює перегляд угоди про асоціацію через мовне питання, ми будемо вимагати перегляду угоду про асоціацію через економічні питання, через економічну дискримінацію українських національних виробників. Минулого тижня Єврокомісія прийняла рішення і встановили драконівські абсолютно мита по 60 євро з тони нашої металопродукції. Ми вважаємо, що це не відповідає ні духу угоди про асоціацію з ЄС, ні букві. Більше того, я переконаний, що це помста за нашої команди закони, які ми провели в парламенті, про заборону вивезення металолому з України, про мораторій на вивезення необробленого лісу-кругляку. Тобто наші європейські партнери хочуть сировину вивозити з України, а готову продукцію українську не хочуть купувати. Це не відповідає дружнім принципам, бо сировинна продукція – це бідність і це залежність. Купуйте нашу продукцію, а не сировину. Коли ми продаємо продукцію, вони накладають космічні мита, які фактично витісняють нашу продукцію з європейського ринку, а вимагають водночас, щоб ми продавали сировину і в обмін дають нам кредити. Нам не треба їхні кредити в обмін на консервацію в Україні бідності і сировинної залежності. Ми хочемо торгувати високотехнологічною і з високим переділом сировиною. І щоб не сировиною, а продукцією. І щоб ця продукція виготовлялась в Україні, щоб робили її українці, щоб українці мали роботу і зарплату. А вони нам кажуть, ви торгуйте нам сировиною за 3 копійки, ми вам будемо завозити втридорога готову продукцію, виводити з України валюту, потім ідіть за кредитами, побирайтесь як бомжі по всьому світу з простягнутою рукою. Ми проти такої політики. І якщо вони хочуть переглядати угоду з ЄС, ми підтримаємо цю ініціативу, тільки висунемо свої вимоги до цієї угоди. Пане Олеже, ще одна новина з'явилася сьогодні вранці, що Росія може повернутися до складу ПАРЄ, сюди в залу. Як це можливо і чи буде відстоювати українська делегація те, щоб не було тут Росії?
За моєю інформацією, вчора генеральний секретар Ради Європи Ягланд, представник Норвегії, зустрічався з групами соціалістів, народників, де агітували за те, щоб повернути російську делегацію в ПАРЄ, тому що російська делегація не платить гроші. І це загрожує існуванню Ради Європи. 22 мільйони євро росіяни не платять, і це загрожує Раді Європи, тому треба їх повернути, щоб вони заплатили ці гроші. Мені ця логіка нагадує, як католицька церква колись продавала індульгенцію. За минулі гріхи, за майбутні гріхи. І привело це до реформації, 500-річчя якої ми відзначаємо у цьому році. І продаж індульгенції, тобто продаж права за гроші, привів до того, що католицька церква себе дискредитувала. От якщо Рада Європи хоче продавати за гроші право Росії порушувати закон, порушувати кордони, порушувати міжнародне право, права людини, то це буде кінець Ради Європи, так само як 500 років це був кінець католицької церкви. Не можна принципи розмінювати на гроші. Дякую, пане Олеже.